У світі велосипед повертає собі колишню популярність. Не виключення і обласний центр Закарпаття, де неодноразово проводять чимало заходів, справедливо вважаючи, що велосипедна культура наближає нас до Європи. Активісти гаряче пропагують їзду на велосипеді, влаштовуючи велопробіги та роз'яснюючи переваги цього транспорту. Створення робочої групи з розвитку велоінфраструктури – це вимога часу і об'єктивна потреба, яка постала перед містом у 2020 році. Одним з таких от кроків було запропоновано запросити в місто інвестора, який міг би обладнати систему громадського велопрокату. Воно є позитивним з декількох сторін. По-перше, це сприяє розвитку туризму. Ми бачимо, що у нас динаміка хороша в частині відвідуваності міста, і хотілося б запропонувати туристам якісь, ну, можливі шляхи для проведення дозвілля. Закарпатці до такої новини ставляться лише позитивно та запевняють, впровадження системи громадського велопрокату в Ужгороді дозволить неабияк розвантажити місто. Це круто, бо туристи от можуть кататися. От я сам був у багатьох містах і не вистачало досить багато таких от штук. Позитивно. Звісно, велосипед – здоровий спосіб життя. Набагато зручніше, менше викидів. Тому тільки за. Я теж дуже люблю велосипеди. Наскільки я пам'ятаю, в центрі у нас було кілька точок, які в минулому році предоставляли можливість всім кататися. Да, чому-то вони пропали. Було б кльово, якщо б це все повернулося обратно. Чому, ну, всі люблять кататися на велосипедах, особливо в хорошій погоді, у нас красивий город. Ми всі чекаємо, коли розцвітуть сакури. У всіх будуть красиві фотографії з тими ж велосипедами, тому... Для вивчення попиту мережу прокату велосипедів розширять новими станціями, паркувальними стійками і велосипедами. Планують встановити 10 станцій на 75 велосипедів. Щодо вартості послуги, то вона формуватиметься на базі місячних і сезонних абонементів та буде зіставною з іншими видами міського транспорту. На сьогоднішній день найдорожча ціна – це складає 20 гривень за годину. Так. Це для одноразового якогось використання, скажімо так. Якщо ми беремо денні, місячні, річні абонементи, ця система є в рази дешевшою. Є багато, скажімо, побоювань мешканців стосовно там того, що вони там не простоять більше ночі, ще щось. Ну, я вважаю, що у нас цивілізоване місто, і ми всі, якщо будемо сприяти тому, то воно буде на місці. Тим більше ці велосипеди, вони є вандалостійкими, і люди однакові живуть як у нас, так і в Європі, і всюди це працює. Ужгород стане 6-м містом в Україні, де запрацює система спільного використання велосипедів NextBike. Цей сервіс успішно працює вже у сотні містах світу, у 23 країнах на 4 континентах. Серед них майже уся Європа, Об'єднані Арабські Емірати, Нова Зеландія та Сполучені Штати.